Це майданчик біля кінотеатру Шевченка. Тут щороку встановлюють новорічну ялинку та різдвяний ярмарок. Робітник Юрій збирає будиночки для ярмарку. Вже закінчуємо майже все. Ну, в графік вкладаємося до відкриття ярмарку. На думку хмельничанина Дмитра, відкриття новорічного ярмарку в обласному центрі має відбутися, не дивлячись на пандемію. Думаю, доцільно. Як буде соблюдатись дистанція, маски і тому подібне, а чому ви ні? А ви підете на новорічний ярмарок? Знаєте, я вже в такому возрасті, що мені лучше не ходити, так що я не піду. Цьогоріч через карантинні обмеження формат ярмарку змінено, пояснює начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. На ярмарку, так як завжди, різдвяна тематика. Це будуть і фудкорти, будуть смаколики, будуть пряники, солодощі. І буде сувенірна продукція для прикрашання осель. Буде сам ярмарок, тобто торгівельний будиночки. Їх буде менше цього року, ніж минулого, на 15 менше. Ми їх ставимо по-іншому. Так спеціально зроблено, щоб між ними був більший простір, між самими будиночками більша відстань. Зі всіма учасниками укладені договори, і вони мають дотримуватися всіх вимог, мають бути забезпечені предметами необхідної санітарної гігієни. Відкрити різдвяний ярмарок та засвітити головну ялинку планують цими вихідними, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Проте через карантинні норми це також відбудеться нетрадиційно. Масових заходів під час різдвяного ярмарку не буде, тобто ми не зможемо забезпечити дотримання карантинних норм. Тому прийнято рішення, аби в онлайн-форматі на усіх можливих сторінках, в соцмережах, на сайтах давати інформацію про різдвяний ярмарок, ну і давати, скажімо, культурне дозвілля також з допомогою онлайн-формату. Святий Миколай, звичайно, що в звичному режимі не буде приймати юних хмельничан, але він обов'язково до них звернеться, привітає, і це також буде в онлайн-форматі. Окрім того, на центральній вулиці Проскурівській, де відбуватиметься ярмарок, встановлюють тематичні новорічні фотозони та святкову ілюмінацію. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.